Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите информационную программу «Ильичевские новости» в студии Мария Грушевая. Сегодня в нашем выпуске. Одно из решений исполнительного комитета Ильичевского горсовета, заседание которого состоялось в четверг, касалось обустройства первой в нашем городе велодорожки. В последние недели улицу Парковую заполнили автомобили, причем некоторые отдыхающие оставляют машины на газонах, что возмущает ильичевцев. В пятницу в нашем городе начинается трехдневный фестиваль-конкурс украинской песни «Серпневий заспів», который проходит в нашем городе 9-й год подряд. Об этих и других новостях вы узнаете подробнее в течение следующих 20 минут. На початку випуску ми пропонуємо до вашої уваги короткий огляд подій в Україні та світі, інформація про які отримана з мережі інтернет за допомогою інтернет-провайдера Global CityNet. Майже 2 мільйони українців уже отримали право на отримання субсидій на житлово-комунальні послуги. Ще понад півмільйона заяв нині чекають на розгляд. Про це повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко, зазначивши, що протягом останніх 2 тижнів українці почали значно активніше подавати документи для оформлення державної допомоги. Якщо раніше до управлінь соціального захисту зверталися 5-7 тисяч сімей щотижня, то тепер вже понад 60 тисяч сімей лише за останніх 2 тижні, наголосив Павло Розенко. У Міністерстві економічного розвитку та торгівлі сподіваються, що майже всі державні закупівлі до кінця наступного року будуть переведені в електронний вигляд. Про це на брифінгу заявив заступник глави відомства Максим Нефьодов, додавши, що впровадження системи сприятиме зниженню рівня корупції в країні. Система електронних державних закупівель коштуватиме бюджету 20 мільйонів гривень. Посадовець уточнив, що ця сума є меншою за нинішні витрати на тендери. Продовження економічних санкцій ЄС щодо Росії підтримали ще 6 країн – Чорногорія, Албанія, Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Україна. Про це йдеться в заяві глави європейської дипломатії Федеріки Могеріні, оприлюдненій на сайті ЄС. Також у прес-релізі зазначається, що Євросоюз узяв до відомства зобов'язання країн і вітає його. Раніше Рада ЄС офіційно ухвалила рішення продовжити економічні санкції проти Росії до 31 січня 2016 року. Дострокові вибори як шлях до розв'язання боргової кризи Греції. Такий сценарій розвитку подій готує прем'єр-міністр країни Алексіс Ципрас. Грецький парламент не може ухвалити реформи, яких вимагають міжнародні кредитори, як умову для нової кредитної програми через розкол у лавах провладної партії Сіріза. Більше 30 депутатів із 149 виступають проти заходів жорстокої економії. На виборах, які можуть відбутися восени, Алексіс Ципрас планує позбавитися тих депутатів у лавах своєї політичної сили. У четвер Центральний комітет партії має вирішити, коли скликати Конгрес Сірізи, яка об'єднує низку лівих і ліворадикальних партій. Саме на ньому можуть визначити, чи бути достроковим вибором. Тим часом директор МВФ Крістін Лагард вкотре наголосила, для продовження програми фінансової допомоги Греції має запровадити податкові, фінансові та структурні реформи. У четвер, 30 липня, на території державного підприємства Ілічівський морський торговий порт співробітники Генеральної прокуратури проводять слідчі дії. За інформацією прес-служби порту, силовики прибули на підприємство о 9:30. Поверхи в будівлі перекриті, співробітникам порту вхід блокований. Люди змушені перебувати в жарких коридорах без права виходу з будівлі і входу на робочі місця, повідомила в прес-службі. У той же час в прес-службі прокуратури Одеської області повідомили, що місцеві органи прокуратури не мають відношення до слідчих дій на підприємстві. Нагадаємо, 23 липня голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі заявив про відсторонення від посади начальника Ілічівського порту Юрія Курока.
Крім того, Генеральна прокуратура прийняла постанову про призначення перевірки на підприємстві. Міністерство інфраструктури також призначило позаплановий аудит. В четверг прошло очередное заседание исполнительного комитета Ильичевского горсовета. Одно из его решений касалось строительства первой в нашем городе велодорожки. Заседание исполнительного комитета Ильичевского горсовета провел его председатель Валерий Хмельнюк. Первым в повестке дня был вопрос о постановке граждан на квартирный учет. По информации специалиста управления капитального строительства Анастасии Балабановой, на сегодняшний день в очереди на квартиры стоит два участника антитеррористической операции. Исполком рассмотрел вопросы городского управления коммунального хозяйства, в том числе касающиеся создания первой велодорожки в нашем городе. Она будет обустроена на улице Корабельной. Согласно проекту, велодорожка будет закольцована. Один из вопросов повестки дня касался школьного стадиона в селе Малодолинском. Как доложил начальник отдела образования Валерий Кушнир, планируется провести ремонт спортивного сооружения. Необходимый объем финансирования – около 600 тысяч гривен. Начальник управления социальной политики Галина Михайлова выступила по вопросу об утверждении штатного расписания территориального центра социального обслуживания. Согласно действующему законодательству, в учреждении должна быть предусмотрена должность юриста-консультанта. Члены исполкома заслушали информацию об итогах рассмотрения обращений граждан за первое полугодие 2015 года. Всего поступило 2775 обращений, из них 114 – коллективные. Почти половина из них касалась социальной защиты населения, также поднимались вопросы жилищно-коммунального хозяйства, земельных отношений, обеспечения законности и другие. Исполнительный комитет принял решение о заключении договора с обслуживающим кооперативом «Цветной бульвар» на благоустройство территории города, которое будет заключаться в обустройстве парковочных карманов на улице 1 мая и установке светофорного объекта. В ходе заседания члены исполкома также утвердили текущие вопросы отдела экономики, службы по делам детей и опекунского совета, центра предоставления административных услуг и другие. Проблему парковки автомобилей на газонах журналисты ИТ-3 освещали уже не раз. Однако в последние недели машины отдыхающих практически заполнили улицу Парковую. Кто и как борется с нерадивыми водителями в нашем городе, расскажет наш корреспондент Юлиана Морозова. В этом году курортный сезон в Ильичевске удался. Гости города гуляют, фотографируются, ходят на море. Многие из них приезжают на собственном автотранспорте. Это особенно заметно на улице Парковой, где в парковочных карманах свободных мест просто нет. Зачастую водители оставляют свои машины на газонах, что вызывает справедливое возмущение у жителей города. Я сейчас проживаю на Парковой. Я каждое утро хожу за молоком мимо вот Парковая 20 и дальше дома. И они просто заезжают. Ну, говорят, одному можно, второму нельзя. Я говорю, ну так вы затопчете все. Просто говорю, я сейчас просто позвоню в ГАИ. Кто-то слушается, кто-то не слушается. Но уже нет сил. Борьба с незаконной парковкой автотранспорта – одно из направлений деятельности коммунального предприятия «Муниципальная охрана». Его работники в ходе патрулирования улиц ежедневно фиксируют такие нарушения. Когда мы подходим, делаем людям замечания по поводу неправильной парковки, если водитель есть на месте, то он реагирует вполне нормально, извиняется за неправильную парковку, так как не было мест на стоянках, допустим. Спокойно, без всяких лишних реакций, забирает машину, уезжает, еще раз извиняется. Если водителя нету на месте, мы выписываем уведомление, он должен явиться в горисполком, то есть и составляем план, схему, фотофиксация, то есть того, что он нарушил. За день работники муниципальной охраны фиксируют в среднем около двух десятков нарушений правил парковки автомобилей. В выходные еще больше. Однако, несмотря на всю проводимую работу, существенного эффекта нет. Я вам честно скажу, что на сегодняшний момент я могу характеризовать эту работу как борьба с ветряными мельницами. Чому? Тому що фактично витрачається час, витрачається зусилля, значить, відволікаються досить значні сили нашого підприємства. А в результаті, на жаль, ми не можемо досягнути того, щоб винні особи понесли покарання. Чому? Під час патрулювання заходів по охороні громадського порядку наш працівник в випадку виявлення такого правопорушення
значить, здійснює документування. Це і фотографування, складання фототаблиці, складання план-схеми, складання акту перевірки. От, і залишає інформацію на лобовому склі для власника автомобіля про те, що було здійснено фіксація правопорушення з одночасним вимогою перепаркувати свій автомобіль і з'явитися в муніципальну охорону для складання відповідного адмінпротоколу. Дійсно, рішення міської ради у нас є повноваження на складання адмінпротоколу. Але щоб скласти адмінпротокол, необхідна особа. Тобто потрібно спочатку встановити власника автомобіля, вірніше водія, який, власне, вчинив це правопорушення. І якраз тут ми наштовхуємося на проблему, оскільки власників автомобілів немає на місці. Розгляд адмінпротоколів, які складаються за статтєю 152 Кодексу про адмінправопорушення, здійснюється за місцем проживання правопорушників. Тобто у випадку порушення іноземцями, у випадку порушення жителями інших областей, практично немає надії, що винні особи понесуть покарання за вчинене адмінправопорушення. Сегодня на рассмотрении Верховной Рады находится законопроект о муниципальной охране. Если народные избранники его примут, возможно, дело сдвинется с мертвой точки. Згідно цього законопроекту, муниципальна варта, це прообраз нашої муниципальної охорони, значить, набуває прав не тільки складати адмінпротоколи, а й на місці штрафувати правопорушників, незалежно від того, звідки він приїхав до нас. От десь при прийнятті цього законодавчого акту, мені здається, трошки може зрушитися з місця оце вирішення цієї проблеми. Ще одна можлива причина того, що водії паркуються, де попало – дефіцит автомобільних стоянок. На сьогоднішній день у нас є 7 офіційних парковок, які готові прийняти автомобілі, але, на жаль, не всі вони працюють цілодобово. А люди би хотіли, мабуть, що і залишити машину під охороною на цілодобово. От, ну і в умовах збільшення відпочиваючих, я думаю, що ця проблема створення офіційних парковочних місць набуває гостроти. Щоб автомобілі не паркувались на газонах, можна, звісно, построїти вдоль всієї вулиці Паркової з десяток парковочних карманів. Но, во-первых, это большие затраты. Во-вторых, спросом они будут пользоваться только летом, остальные 9 месяцев будут стоять пустыми. И, в-третьих, наверное, самое важное, есть ли смысл закатывать в асфальт оставшиеся островки зелени. Пока что самый действенный способ борьбы с нерадивыми водителями – это механическая преграда, в частности, ограждение газонов заборчиками или установка декоративных объектов на клумбах. По информации Личевского городского отдела милиции, с 22 по 29 июля оперативными дежурными было получено и зарегистрировано 235 сообщений и заявлений граждан о правонарушениях и других происшествиях, из них 42 с признаками уголовных преступлений. В среду 22 июля в дежурную часть Личевского городела поступило заявление от 79-летней жительницы города о том, что на улице Данченко неизвестный сорвал с нее золотую цепочку с крестиком стоимостью 2700 гривен. В совершении уголовного правонарушения милиционеры изобличили 27-летнего гражданина, который дал правдивые показания. По факту открыто уголовное производство по статье «Грабеж» Уголовного кодекса Украины. В этот же день в дежурную часть поступило заявление 29-летней жительницы города о том, что у ее несовершеннолетнего сына в лифте неизвестный забрал мобильный телефон стоимостью 1000 гривен. В совершении уголовного правонарушения изобличен ранее судимый 27-летний гражданин, который дал правдивые показания и у которого изъято вещественное доказательство. По данному факту открыто уголовное производство по статье «Грабеж» Уголовного кодекса Украины. В субботу 25 июля сотрудники милиции Личевского городела изобличили 19-летнего гражданина, у которого был обнаружен и изъят пакет с порошкообразным веществом белого цвета. Изъятое направлено в научно-исследовательский экспертно-криминалистический центр для проведения экспертизы. По данному факту открыто уголовное производство по статье «Незаконное производство, изготовление, приобретение, хранение, перевозка или пересылка наркотических средств, психотропных веществ или их аналогов без цели сбыта Уголовного кодекса Украины.
Протягом 3 днів в нашому місті буде проходити вже традиційний фестиваль-конкурс імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів». Свято української пісні відбудеться в Іллічівську вже 9-й рік поспіль. Цього року фестиваль «Серпневий заспів» вперше буде проходити у статусі всеукраїнського. В ньому братимуть участь 27 колективів з різних областей України. В рамках фестивалю працюватиме містечко майстрів, де свої витвори декоративно-прикладного мистецтва представлятимуть 70 умільців. Вперше у «Серпневому заспіві» візьме участь колектив з Польщі. 2 серпня о 17:00 на території подвір'я Палацу культури для оцього колективу, який прибуде з Польщі. Ми будемо влаштовувати вечерю «Коло роду», вона буде мати назву. Ми будемо знайомити гостей з національними традиціями, з культурою українців. Тобто отака у нас буде творча цікава зустріч. Організатори фестивалю приготували для відвідувачів кілька новинок. Нам дали згоду Інститут виноградарства та виноробства Таїрова і везуть до нас 14 ексклюзивних вин експортних. У нас буде проходити на території Палацу культури на подвір'ї дегустація для представників, для учасників творчих колективів. Під час проведення Всеукраїнського фестивалю «Серпневий заспів» у 2015 році у нас буде працювати арт-кафе мистецьке на території Палацу культури. Щоб було зручно учасникам творчих колективів, щоб могли вони поспілкуватися, щоб могли вони заспівати пісню. Іллічівський народний хор ветеранів «Надія» кожного року бере участь у фестивалі «Серпневий заспів». Цими днями проходять останні репетиції перед виступом. Особливістю цьогорічної конкурсної програми є обов'язкове виконання твору Івана Сльоти. Наш хор буде виконувати «Українці, будьмо разом». Я вважаю, що дуже символічне произведення. И мы очень ответственно готовимся к этому фестивалю, потому что рамки фестиваля расширяются. Это будет уже приобретает статус международного, учитывая, что приезжает коллектив хоровой из Польши. Увеличивается количество регионов, которые присылают свои коллективы. Есть коллективы, с которыми мы уже дружим все эти годы, мы очень будем рады их видеть. Мы обмениваемся репертуаром, мы обмениваемся впечатлениями. То есть это не просто фестиваль, это праздник общения, это праздник песни, праздник хорового творчества, это праздник прекрасных людей, которые увлечены песней, поэтому мы очень надеемся на то, что мы увидим своих друзей, сможем получить массу положительных эмоций. З 31 липня по 2 серпня в рамках фестивалю конкурсу «Серпневий заспів» працюватимуть 3 майданчики. Працює у нас порт-клуб, так? Це у нас буде конкурсний майданчик. Працює майданчик «Просто неба», містечко майстрів. Там ми будемо стелити паласа і будуть люди виступати за бажанням. І працює майданчик у цьому році вперше «Подвір'я Палацу культури». Інтерактивна програма від народного ансамблю «Дана». Вони будуть два етно-танцю показувати нашим гостям. Ну, якби така обучаюча буде. Вокал. Далі ми зробимо стіл і будемо знайомити гостей міжнародних з генієм нації, з Тарасом Григорчем Шевченко. І в нас буде приймати участь родина Стеценків. Там невеличка така буде у нас Шевченкіада. Вокалісти будуть співати пісень. Тобто 3 майданчики протягом 3 днів працюють стаціонарно. У Палаці культури, починаючи з 17-ї години, презентація екскурсії «Диво птахи України» буде розпочинатися от кожен день. Екскурсія по самому центру, по Палацу культури, так? І майданчик розпочинає конкурсна програма у портклубі о 19:00. Містечко майстрів, 11-та розпочали до 13-ї години. Активна така програма, а далі ну, торгівля, у них вже спілкування по декоративно-прикладному мистецтву. Запрошуємо всіх іллічівців, запрошуємо гостей міста подивитися, поспівати разом, ще раз переконатися в тим, що сьогодні культура заради миру, пісня заради життя. Це ті цінності, це те генетичне наше надбання, без якого жити неможливо і завдяки якому буде в нас гарне, мирне і щасливе майбуття. Запрошуємо всіх!
Урочисте відкриття мистечка майстрів відбудеться у п'ятницю об 11 годині на алеї Приморського парку. А о 19 від музею образотворчого мистецтва розпочнеться хода, в якій братимуть участь учасники серпневого заспіву. Вже о 19.30 в культурно-діловому центрі Ліщівського порту пройде відкриття фестивалю, після чого почнеться конкурсна програма. На сегодня это вся информация, подготовленная для вас редакцией новостей и Ильичевского телевидения. Сегодня с вами была Мария Грушевая. Всего вам доброго, до свидания.